385 тисяч гривень виплачено підприємцям Запоріжжя, які працевлаштували внутрішньо переміщених осіб. З березня 2022 року у Запоріжжі вдалося працевлаштувати 191 особу, говорять в обласному центрі зайнятості. За словами начальниці відділу по роботі з роботодавцями Тетяни Зеліпяцької, найлегше знайти роботу зараз у торгівельній та промисловій галузях. Роботодавець, який працевлаштував до себе внутрішньо переміщену особу, має право звернутися до центру зайнятості і протягом 2 місяців здати працевлаштування, отримувати щомісяця 6500 гривень за кожну особу, аби тільки за неї було сплачено ЄСВ. Подати пакет документів на сьогодні визначено 2 способи – через портал «Дія» або безпосередньо до центру зайнятості в місті Запоріжжя. Пакет документів досить такий нескладний. Заява, копія наказу про прийняття на роботу, копія довідки про статус внутрішньо переміщеної особи. Промислове підприємство «Запоріжвогнетри» 2 місяці поспіль працює за програмою з працевлаштування переселенців. Наняли ми на сьогоднішній день 12 человек, на которых оформили уже первые выплаты. Также еще наняты 30 человек, на которых оформляются сейчас выплаты в стадии оформления. На первых 12 человек, на которых выплаты уже первые оформлены и прошли, и центр занятости уже нам их согласовал, и уже мы ожидаем выплаты в размере 91 тысячи. Принимали работников из Мариуполя в том числе, ну и из других городов, где ведутся боевые действия. Вот в частности, и 12 человек, на которые уже оформлена первая выплата, это 10 человек из Мариуполя и 2 работника из Пологов. Один із готелів міста долучився до програми з працевлаштування переселенців нещодавно. Наразі шукають працівників. Буває так, що ми підібрали працівника, але по його особистим обстоятельствам він виїхав в іншу частину України. Тому ми відновлюємо цей процес. Нагадаємо, згідно постанови Кабінету міністрів від 20 березня 2022 року підприємствам, що працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб, впродовж 2 місяців держава компенсуватиме витрати на заробітну плату в 6500 гривень. Карина Галунова, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.